У мальовничому передмісті столиці зростає житло нового рівня. Клубний житловий комплекс Люксбері Лейкс енд Форест, що знаходиться в екологічно чистому містечку Козин на південь від Києва. На території передбачено все для комфорту мешканців: дитячий клуб, спа-центр, ресторан з панорамою на озера та ліс, салон краси та сучасний коворкінг, спортивні майданчики з м'яким покриттям, зона для йоги і танців, а також літній кінотеатр «Просто неба». А поруч доступна вся необхідна інфраструктура Конча-Заспи. Люксбері Лейкс енд Форест – гармонія природи і інфраструктури, де комфорт завжди поруч.